Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сербія передасть Україні 36 винищувачів МіГ-29. МіГ-29 модифікованих винищувачів, готових хоч зараз йти в бій. Ви скажете, так Сербія – союзник в Росії? Так, Сербія – традиційний давній союзник Росії, але не все так просто. Франція поставляє 12 винищувачів «Рафаель» своїх найновіших Сербії. Сербія у відповідь поставляє Франції 36 винищувачів «Міг-29», які підуть, правильно, скоріш за все, в Україну. І Москва в письмовій формі повідомила про цю оборудку. Так це ще не все. Боєприпасів з маленької Сербії, вдумайтесь, в Україну через посередника відправлено на 800 мільйонів доларів. Вдумайтесь, маленька Сербія, да? Сербською маленькою армією бере і відправляє в Україну боєприпасів тільки на 800 мільйонів доларів через посередників. Ось вам європейська політика. Європейська політика – це бабло. Хто дає бабло, той друг. Хто дає бабло, той замовляє музику. А той, хто замовляє музику, той і тебе танцює. Селеві, як кажуть французи, таке життя. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. До нової зустрічі!